На даний момент все добре, почувають хлопці себе добре, посміхаються. Мати спецпризначенця Олександра Корінькова зранку провідує сина. Олександр разом із побратимом потрапили в засідку окупантів у лютому 2015-го. Не бачити дитину 5 років – це самі найкращі емоції були, почуття, обійняти свою дитину. Побачити, що він уже вдома. Загалом у шпиталі перебувають 12 військовослужбовців. Для лікування є усе необхідне, запевняють у Міноборони. Всі вони перебувають в відносно задовільному стані. Завтра вранці буде доскональніше вивчені особливості перебігу тих чи інших захворювань. І в подальшому, звичайно, окрім фізичного лікування, якщо це буде потреба, обов'язково буде і психологічна реабілітація. Решту колишніх бранців ушпиталили до клініки «Феофанія». Основні аналізи їм уже зробили, попереду – індивідуальні обстеження. Тяжких пацієнтів серед них немає. Загальні клінічні обстеження, такі як комплексне УЗД черевної порожнини позачеревного простору, загальноклінічні лабораторні обстеження, електрокардіографія, рентгенографія легень, враховуючи специфіку ситуації, вже всі пацієнти пройшли. Крім того, всі пацієнти вже оглянуті були нашими психологами і психотерапевтами. Три чверті, навіть може 5/6 пацієнтів потребують стоматологічної допомоги в обов'язковому порядку. Практично у всіх є на даний момент в різних ступенях прояву посттравматичний стресовий розлад. І, звичайно, загострення всіх хронічних хвороб, які у них були до моменту потрапляння у полон. Ув'язнення відчутно вдарило по здоров'ю мешканки окупованої Горлівки Марини Чуйкової, яку бойовики звинуватили у шпигунстві. Попри хронічну недугу, медичної допомоги в полоні жінці не надавали. В катівнях вона перебувала з весни 2018-го. За неї боролися, як могли, її сини. На швейной фабрике мы шили, женщины шили. И назвали, позвонил звонок и назвали наши фамилии. Так называемому омбудсмену ДНР писали и во все государственные, негосударственные, международные организации писали о том, что мама больна и ей необходима медицинская помощь, причем срочная, скорая медицинская помощь. Но на наши запросы никто не отвечал. Нині жінка врешті воз'єдналася із синами, налаштована оптимістично. Я свободна, я дишу свіжим воздухом, свободним. Я рядом зі своїми дітьми, тому почуваюся замечательно. Єдине, що є якісь заболівання, зараз все наладиться, все буде добре. Прикладом по голові, з кров, з носа, з рта, і те саме, отлупили, а потім зв'язали. Кинули в машину, багажник. Василь Деркач – мешканець окупованого Зугреса. У полоні бойовиків побував двічі. В 2014-му провів у катівнях півроку, з них місяць – у підвалах. Там іздівались, крики були ужасаючі. Йдемо, тут саме, кидають к нам в камеру чоловіка, без сознання. Просто мучили. Возле туалета лежит флаг украинский, чтобы мы топтали ногами, вытирали ноги украинский флаг. Глумление, ну как можно пережить такое, патриота Украины. Згодом його відпустили, але ненадовго. Вдруге схопили навесні 2018-го. Попри пережите, боротьбу не полишає. Я хочу вернутися назад тут. Туди. Я думаю, як мені далі жити, щоб продовжувати свою боротьбу за Україну. Більшість визволених із полону нині перебувають у цьому корпусі. Скільки іще часу їм доведеться провести на лікарняному ліжку, медики не прогнозують. Але значна частина колишніх бранців новорічні свята зустрінуть тут. Олена Соловйова, Леся Головата та Єва Нікулашвілі. 5 канал.